Да йолки, я забув відео включити чи що. Коротше, я забув включити відео і я вже насвітив ультрафіолетом. А, ну я можу те саме показати з дерев'яною. Зараз. Да. Неожиданный провал. Вот. Деревянно. Прикольно, да? Ну, тут камера, конечно, світло як то мощно. Візуально, конечно, візуально воно чуть-чуть світиться, на камері воно ярке, як фонарик. Не знаю, правда, наскільки воно буде від цих набиратись світла, бо в себе не ставив, не пробував. Подивитись, може прикольно буде. Ночі точно буде в очі кидатись в темноті.